Облава на студентів на автомобілях дельфінарію Немо. Забирали студентів прямо під гуртожитком аграрного університету в Одесі до Приморського військомату. Студенти 4 та 5 курсів якраз залишали гуртожиток, коли їх почали хапати за руки та пакувати до бусиків дельфінарію люди у військовій формі. Три десятки хлопців завезли до військомату та замкнули там. Їх змусили підписати повістки на 17 липня. Військомат таким чином добирає призовників для Нацгвардії. Другокурсник Іван згадує, близько 7 ранку прокинувся від гуркоту в двері. Здравствуйте. А потім у кімнату гуртожитку заскочили люди в камуфляжі. Чуть не вибили двері, стучали, будили, вели щось. Заходять, ну і Приморський воєнкомат, просять документи. Вони говорять, та ваше, а зачем вам документи? Вони вам нічого не дадуть. Ну, тобто по-хамськи себе вели. Іще кілька візитерів чекали на студентів 4-го курсу на прохідній гуртожитку і в навчальних корпусах, де ті складали іспити. Кожному вручали повістку і наполегливо запрошували до машини дельфінарію. У нас загрузили туди як заключених і привезли прямо к двери, то есть ни влево, ни вправо мы не уйдем, то есть вышли сразу в двери военкомата. У військкоматі пояснюють, своїх машин не мають, тому скористалися допомогою підприємців. І наголошують, силоміць в авто нікого не садили. Или вы добираетесь сами, или, пожалуйста, вот стоит автобус, мы вас организованно привезем, чтобы вы не бегали по городу, не искали. Около 40 человек воспользовался автобусом, где-то человек 10 прибыли самостоятельно. Полювання на студентів Юрій Біляков пояснює необхідністю уточнити інформацію. Мовляв, добровільно військкомат студенти з відтермінуванням до 31 липня не з'являлися. Тому й довелося вдатися до надзвичайних заходів. Почему-то бегают все от военкомата, всем боятся, никто не хочет служить в армии. Если человек имеет отсрочку до определенного какого-то времени, даты и так дальше, это не значит, что он не должен являться в военкомат. Однак студенти готують колективну заяву до військової прокуратури. Стверджують, працівники військомату поводилися грубо і обмежували їхню свободу. Ніколи не можна було уйти. Пішли на медосмотр. На медосмотрі нас ніхто нічого не перевіряв. Посмотрели, спросили, ничего не болит, ну там что-то где-то болит, это их не интересовало, везде годен, и все, и назначили в Нацгвардию. Тепер усі студенти, які побували в цей день у військкоматі, мають завітати туди повторно в середині липня, щоб з'ясувати, хто з них пішов у магістратуру, а кого можна призвати до армії. Зробити це планують під час додаткової мобілізації, яка наразі ще навіть не оголошена. Сергій Сачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, 2+2.